Тут насправді не треба і проколів шукати, тому що я аналізую роботу цих всіх хлопців щотижня для своїх ефірів, і зокрема із програми «60 минут», це у мене базове, що треба обов'язково подивитися з російської пропаганди. Да, вони чіпляються за слова, їм не треба шукати проколи. От минулого тижня мені сподобалось, як в російських ЗМІ, абсолютно у всіх топових їхніх політичних шоу роздавалося наступне. От взяли вони реальну українську перемогу, коли Турчинов відвідав завод Малишева в Харкові, і там за участю президента передали 16 танків БТР на фронт. Відремонтованих, класних, ну тобто там любо глянути. В результаті оця парочка ведучих 60 минут видала це наступним чином з формулюванням «Ужас! Украина готовится к войне с Россией». Да вы что? Да, танковые заводы загружені оборонними заказами. Це ж реальна перемога для нас. Типу Турчинов, он не тільки там типа кровожадний баптист, но і хоче убивати людей. І далі вони от для посилення цього меседжу взяли, значить, синхрон хлопця, атовця, колишнього атовця з Азову, який там проводить десь у себе в провінційній школі уроки мужності, значить, там займається з дітьми спортом, і, значить, наклали на його інтерв'ю, типу, закадровий голос, що начебто цей хлопець поміж заняттям спортом розказує, як правильно вбивати росіян. Або ще за тиждень того, пам'ятаєте, коли Петро Порошенко в нас відвідував Генасамблею ООН і відмовився якраз спілкуватися з російським журналістом, це була перша частина, тому що російська пропаганда зняла продовження цього сюжету. Значить, цей самий журналіст стояв посеред коридору, зняв двері російської делегації, а потім, значить, таки зробив проходку по цьому залу, знайшов килим, який в якомусь році подарувала Україна ООН, і сказав: ну, понимаете, хотя вот президент и не захотел с нами общаться, хотя он и думает по-русски, потому что он отвечал нашему корреспонденту на русском языке, все равно Украина и Россия вместе, потому что ковер, значит, украинский висит недалеко от зала, где заседают вот российская делегация. Логика, конечно, железобетонная, просто для фотошоу да. подходит. И вот мы, железный аргумент. И вот продовжуючи